Мої вітання усім глядачам телеканалу М-Студіо. В ефірі інформаційний випуск програми «Час». У студії працює Світлана Бабуська. Сьогодні дивіться про таке. Остання сесія року. Ухвалення бюджету. Футбольний турнір. Кубок Святого Миколая. Свято триває. Запалення ялинки. Кабінет міністрів заборонив займатися гральним бізнесом під виглядом державних лотерей. Про це повідомив прем'єр-міністр України Олексій Гончарук. Політик пояснив, що тепер заклади з гральними автоматами не зможуть нелегально працювати під виглядом державних лотерей, прикриваючись договорами передоручення на розповсюдження державних миттєвих лотерей. Уряд також доручив Нацполіції з 20 грудня розпочати перевірку діяльності всіх операторів держлотерей на дотримання закону про заборону грального бізнесу. У Берліні завершилися тристоронні газові перемовини, про що домовилися наразі невідомо. Свої домовленості делегації України, Росії за посередництвом Євросоюзу хочуть узгодити із вищим керівництвом країн і сподіваються до кінця року таки підписати нову угоду. Змінено правила ввезення на територію Угорщини та ЄС продукції рослинного походження. Із 14 грудня 2019 року всі рослини для посадки, наприклад, рослини в контейнерах, насіння, розмножувальний матеріал, плоди, до прикладу, яблука та лісові горіхи та інші продукти рослинного походження, можуть бути ввезені із країн, розташованих за межами Європейського Союзу, навіть у багажі громадян, тільки за наявності фітосанітарного сертифікату. Ці обмеження покликані перешкодити потраплянню в Угорщину та до країн ЄС не характерних для них шкідників рослин, які завдають великих економічних збитків та шкоди природі. Рослини, які будуть ввезені без наявності фітосанітарного сертифікату, будуть знищені угорськими державними органами. 17-та остання цього року сесія Закарпатської обласної ради стартувала сьогодні, 20 грудня, о 9-й ранку. Найважливіше питання з майже 70-ти порядку денного – прийняття обласного бюджету на 2020 рік – підтримали практично одноголосно. Також на засіданні затвердили звіт голови облради, регіональну стратегію розвитку Закарпаття, низку соціально-економічних програм та інші не менш важливі питання. Детальніше про це Ірина Ковальчук. Бюджет 2020 Закарпаття прийнято. За головне питання 17-ї сесії обласної ради проголосували практично одноголосно – 55 із 56 присутніх депутатів. 2 мільярди 400 мільйонів. Менший розмір бюджету – це стосується того, що медицина переходить на прямі зв'язки з НСЗУ. Тобто воно не йде як субвенція, а буде йти напряму до медичних закладів фінансування. І крім того, діяльність територіальних об'єднаних громад фактично теж буде йти напрямі, переходить на прямі бюджетні відносини. І за цього у нас розмір обласного бюджету є сам зменшений, то, що переходить через рішення обласної ради. Але фактично зменшення надходження коштів до області не відбувається. На засіданні затвердили звіт голови обласної ради Михайла Рівіса, депутатські запити, низку соціально-економічних програм. Державний фонд регіонального розвитку дає тільки 10% співфінансування, в нашому випадку це 30%, 25%, 20%, 10% дає градація. Є пропозиція залишити для міст обласного значення 20% та інших органів районного бюджету об'єднаної громади чи сільської ради залишити на рівні 10%, так як є це в ДФРРі. І ще один момент, який дуже суттєво важливий, я вважаю, що рішення про фінансування проєктів слід залишити за сесією обласної ради, а не за фінансування за розпорядженням виробництва, це просто можливо буде виконати без такі. Також депутати внесли зміни до попередніх рішень. Найбільш дискусійним серед них стосувалося балансоутримувача спорткомплексу «Юність». Крім того, розглянули кілька майнових питань, направили звернення у вирішенні нагальних проблем краю, затвердили план роботи облради на 2020 рік, прийняли регіональну стратегію розвитку краю. Позиція обласної ради і обласної адміністрації, вона є спільна, що ці громади повинні бути. Ми їх будемо підтримувати, ми за них голосували у сесійній залі, вони повинні бути. А та ситуація, коли втручається асоціація міст і вирішує долю сільського населення, це, я вважаю, це неприпустимо. Кабінетом міністрів підтримано за виключенням 6 громад, але
і за умови, якщо в області буде проведені консультації і будуть подані перспективні плани, вони будуть підтверджені, тоді вони залишаються. Позиція голови обласної державної адміністрації, оскільки зараз обласна рада вже усунута від формування перспективних планів, така, що ми підтримуємо ці громади. Да, 60 громад. Варто додати, у 2020 році планують відкрити довгоочікувані два нові пункти пропуску у Закарпатті. Це є Яблунівка, Біла Церква, також для того, щоб відкрити мала палать Нодьгош і Лубня Волосата. Вирішили депутати обласної ради і подальшу долю міжнародного аеропорту Ужгород. На міжурядовій нараді узгодили текст міжурядового звернення. Це я вже у засобах ЗМІ на офіційному сайті Державіаслужби. Вони повідомили, що текст вже узгоджений. Фактично зараз буде йти парафування угоди. Ми чекаємо на весну вихід на те, що ми будемо мати можливість проведення інструментальних польотів. І аеропорт Ужгород буде жити, ми його будемо фінансувати і утримувати доти, доки він не почне працювати. Тобто позиція обласної ради, що Ужгород має мати і Закарпаття має мати повітряні ворота, вона не міняється. Загалом народні обранці попрацювали плідно. На останньому у цьому році засіданні обласної ради розглянули майже 70 питань порядку денного. Монета вартістю 5 гривень з'явилася в обігу в Україні. Національний банк України ввів у обіг монету номіналом 5 гривень. На них, як і на банкноті, зображений Богдан Хмельницький. Новими монетами можна розраховуватися паралельно з банкнотами відповідних номіналів. Причому необмежений період часу, поки монети поступово не витіснять банкноти в обігу. Спеціально вилучати з обігу банкноти номіналом 5 і 10 гривень не будуть. Про це на брифінгу сказав директор департаменту грошового обігу НБУ Віктор Зайвенко. Монета номіналом у 5 гривень майже на 2 міліметри більше у діаметрі у порівнянні з 2-гривневою. Її вага складає майже 5 грам. Підбила підсумки профорієнтаційного конкурсу «Живи, працює, розвивай привабливість рідного краю» в Ужгородському центрі зайнятості. У ньому взяли участь учні міста. Переможців урочисто нагородили грамотами та цінними призами. Як працювали над проектами школярі спільно з вчителями та чия фотопрезентація стала найкращою в Ужгороді – дивіться у наступному сюжеті. Живи, працюй в Україні, розвивай привабливість рідного краю. Під такою назвою Ужгородський центр зайнятості організував конкурс у рамках профорієнтаційної роботи з молоддю. Метою цього проєкту було популяризація професії саме туристичної галузі, так як знаємо всі, що для Закарпаття це пріоритет. Тому був оголошений конкурс фотопрезентацій. Три етапи цього конкурсу. На другому етапі ми визначали переможця по місту Ужгороду. Залучили до цього фахівців. Як вони це бачать? Ви визначили 4 переможців, де ми хочемо їх нагородити. Роботодавці закупили призи їм вручити, щоб показати, що молодь дійсно хоче працювати і розвивати нашу державу. Переможців профорієнтаційного конкурсу, проєкти яких фахова комісія визнала найкращими, урочисто нагородили грамотами і цінними призами від найпотужніших роботодавців міста. Перше місце отримала фотопрезентація Даніела Дудле, учня 10 класу школи номер 2. Проєкт про село Колочава, Синевир, різні пам'ятки, які там знаходяться. Допомагали вчитель, батьки. Ну, що в Ужгород більше приїжджали туристів, в місто Колочав, щоб більше було популярне по всьому світі і по Україні. Мета проєкту мене відразу, в принципі, зацікавила, тому що завдання було таке, щоб діти відчули себе в ролі гіда. І розказали про якийсь цікавинку міста або нашої області. І я запропонувала учням свого класу, де я є класним керівником, чи не захотять вони взяти участь. Відповідно, троє визвалося. І от так сталося, що кожен із них вибрав свою родзинку. Одна писала про міні-скульптури, одні писали про Колочаву, переможець наш, і Ужгородський замок. Не тільки працівники центру зайнятості дбають про те, щоб молодь залишалася в Україні, а й вчителі зі свого боку на уроках пояснюють підростаючому поколінню, чому це важливо. Обов'язково піднімається питання це, особливо на уроках з історії України, тим паче зараз у 10 класі це один із найважливіших періодів, це 17-ті роки, якраз Центральну Раду ми проходимо, державотворчі моменти, звичайно, ми це все обговорюємо. І основний момент, звичайно, говориться про те, що діти мають
залишатися в Україні, працювати на її майбутнє, тому що вони є майбутнє нашої держави. Як долар, так і євро продовжує рекордно падати в Україні. Станом на 20 грудня долар на Закарпатті купити можна за 23 гривні 1 копійку, а продати за 23 гривні 18 копійок. Євро купляють за 25 гривень 46 копійок, а продають за 25 гривень 78 копійок. Найбільше від курсу страждають заробітчани, які приїхали з валютою додому на свята і міняють її за дешево. Напрочуд, попри низький курс, ціни на продукти залишаються стабільно високими. Але, за словами прем'єр міністра Олексія Гончарука, зміцнення гривні добре для українців, вони стають багатшими. Попри це, Гончарук визнав, що бізнес недостатньо активно знижує гривневі ціни на свої товари. За його словами, це питання до антимонопольного комітету. В Ужгороді з погоною затримали ймовірних крадіїв. Інцидент трапився 19 грудня близько 5 ранку в районі ринку Краснодонців. Як розповіли працівники патрульної поліції Закарпаття, до правоохоронців надійшло повідомлення, що невідомі підозріливі особи несли ймовірно викрадені речі. Так, на місці події інспектори виявили трьох осіб, які, побачивши правоохоронців, почали тікати. Однак патрульні оперативно їх затримали. Відтак, на місце події було викликано слідчих Ужгородського відділу поліції. Вони встановлюють усі обставини справи. Двоє вогнеборців загинули внаслідок лісових пожеж в Австралії. І ще троє були поранені. Усі перебували в авто, коли на них упало обпалене дерево. На півдні країни ситуація вкрай небезпечна. Позначки термометра б'ють рекорди, сягають подекуди 47 градусів за Цельсієм. Нині близько 100 осередків активних займань, які впритул наближаються до житлових помешкань. 66-річний чоловік відкрив вогонь у будинку для літніх людей в американському штаті Род-Айленд. Від поранень загинула одна жінка, ще двоє працівників дістали серйозні травми. Після скоєного чоловік покінчив життя самогубством. Поліція ім'я стрільця не повідомляє. Відомо лише, що йому було 66 років і він проживав у цьому ж будинку для літніх людей. Дитячий сміх, тупіт, вигуки підтримки та удари м'ячем. У Мукачеві відбувся турнір з міні-футболу «Кубок Святого Миколая». Виборювали першість маленькі спортсмени із цілого Закарпаття. Не змогли оминути святкові змагання і журналісти М-студіо. Вже другий рік поспіль у Мукачеві проходить дитячо-юнацький турнір по міні-футболу «Кубок Святого Миколая» з ініціативи християнської футбольної школи «Синай». У турнірі будуть приймати наймолодші дітки, участь гравці 2013 року народження, тобто їм по 6 років. Ну і менші можуть, 2014 рік. Чим тобі подобається грати в футбол? Там треба бігати, забивати у ворота м'яч. Я теж. Ну, твій трошки м'ясі, а я трошки великий. Добре. Чим тобі подобається футбол? Я воротальщик. Дуже цікаво, тому що дітки маленькі і вони тут здобувають свої перші навики в футболі. Цього року ми зробили такий міні-турнір до Дня Святого Миколая. Змагання не міські, а обласні. Тут беруть участь команди з цілого Закарпаття. Будуть 4 команди з Ужгорода, 3 команди, 2 команди із Великої Добрині, одна із Батьова і наша команда «Синай» Мукачева. Перед початком змагань дітки мали змогу добре розім'яти м'язи активними вправами та повеселитися разом з аніматорами. Опісля розпочався перший тур міні-футболу. Буде 20 ігор. 20 ігор команди будуть поділені на 2 групи, по 4 команди в кожній групі зіграють між собою. Потім ті команди, які займуть перше-друге місця, будуть змагатися відповідно за перше і четверте місце, а ті команди, які займуть треті і четверті місця, в підсумку в своїх групах будуть змагатися за п'яті і восьмі місця. Чимало батьків прийшли підтримати своїх дітей. Вони гадають, спорт з дитинства – запорука здорового способу життя в майбутньому. Тут він вчиться працювати в команді, він розвиває моторику, фізичне, вони підтягують, вони завжди займаються фізичними вправами перед початком тренування. І це дуже класно, насправді, тому що моя дитина колись не могла не віджиматися, не підтягуватися, не качати прес. А це зараз в нас кожного ранку не обговорюється навіть. Спочатку зарядка, потім школа. Це дуже круто. А поза грою маленькі учасники поділилися з нами, чи були вони чемними цьогоріч, та що ж їм поставив вдома у чобітки чудотворець. І скажи, чи щось тобі подарував Святий Миколай, чи ти був святкований хлопчиком? Це рюкзак і машинки воєнні. Мені подарував щитки.
щітки подарував. Ти, Миколай? Це я мій. Чи щось подарував тобі? Да. Що? Попугана. І магніти. Варто зазначити, що ніхто з діток не був обділений подарунками. Святий Миколай приніс приємні сюрпризи всім маленьким футболістам, як переможцям, так і переможеним. Школярка із Закарпаття перемогла на всеукраїнських змаганнях Steam House. Учениця школи села Довге, що на Іршавщині, виборола перше місце у всеукраїнських змаганнях з моделювання розумних пристроїв. Юна закарпатка представила проект гідроконтролю колодязя Water Well Hydrocontrol, який забезпечує відстеження об'єму води, моніторингу рівня води в річках та раціонального використання водних ресурсів. Як розповіла керівниця проекту, всі пристрої побудовані на базі Arduino Nano, ультразвукового датчику та GPS GSM-модуля для відстеження даних в інтернеті Blink. У Мукачеві на благодійному ярмарку «Хендмейд» зібрали 13 тисяч гривень. Менш ніж за годину учнями закладів загальної середньої освіти Мукачева та вихованцями Мукачевського центру дитячої та юнацької творчості під час благодійного концерту «Стежками Святого Миколая, стежками любові, добра, милосердя» від продажу дитячих художніх картин і новорічних прикрас, композицій, декоративних ялинок було зібрано 13 674 гривні. Зібрані кошти передадуть онкохворим дітям, якими опікується Мукачевський благодійний фонд імені Матері Терези. Фінські розробники пропонують потрапити в Лапландію за допомогою віртуального простору. Кажуть, відвідати резиденцію Санти у Рованіемі не усім по кишені, та й не усі люблять мороз і хурделиці. А тому пропонують спеціальний девайс, який допоможе перенестися до казкової країни з північним сяйвом, яскравими новорічними вогнями, а головне – до резиденції головного Санти планети. Вогні головної ялинки Закарпаття засяяли 19 грудня у День Святого Миколая в Ужгороді. На площі Народній з цього приводу для дітлахів з усіх куточків краю влаштували справжнє свято з піснями, танцями і розвагами, яке урочисто о 15-й годині відкрили керівники області. Як веселилися діти в обласному центрі – дивіться у сюжеті. Головне різдвяне дерево Закарпаття, а цього року це 60-річна смерека за вишки 18 метрів, достали на селище Ясіня, встановили на площі Народній. Вогні на ялинці запалили вже традиційно у День Святого Миколая. На свято приїхали діти з різних куточків краю. Розмірами, красотою, щоб запалили, щоб гарно було. Дуже подобається. Вже суперські. Подобається, все дуже гарно. Святковий, святковий настрій, новорічний настрій. Вів, не дуже, але подарунки тримав. І прикрасами, і розташованням, і те, що біля неї будуть виступати. Хочу потанцювати і порадіти. Не менше дітей раділи свято і дорослі. Проте мрії і бажання у них дещо інші. З Іршавського району. Настрій чудовий. Новорічний. Новорічний, ні. Вже новорічний. Вже новорічний. Без снігу, але новорічний. Що дорослі очікують? Ну, дорослі подарунки, миру, добробуту, щастя нашим діточкам. Щоб було мир в Україні. Це очікуємо. Саме краще, щоб ми стали в місті, щоб ми, кожен з нас мог казати, що ми Україна, дійсно. Це то саме головне. Не оминуло свято і керівники області. Зі сцени лунали привітання з наступаючими святами. Дорогі діти, ростіть здорові і щасливі, на радість своїм батькам і на гордість своїй країні. Дорогі дорослі, хай День Святого Миколая і прийдешне Різдво будуть для вас світлими і добрими, як у дитинстві. І нехай у цей день зеленіє не лише ялинка, а й травичка, свята вже невдовзі. Хай воно прийде у ваші родини і у ваші оселі за будь-яких обставин і за будь-яких погодних умов. Прийміть сердечне вітання і найщиріше побажання миру, злагоди, любові. Я вітаю вас із святом, і давайте ми віддаємо вам Миколая, і святкуйте, щоб у вас був незабутнє свято. Вітаю вас! Святий Миколай і його помічники розважали дітлахів, а у концертній програмі «Просто небо» – танцювальні і вокальні номери творчих колективів області. На сьогодні у мене все, і вже завтра у випуску підсумкової програми «7 днів» дивіться про таке.
Ринок праці, нові підходи у наданні послуг, соляний шлях, відновлення туристичної привабливості краю. Таким був інформаційний випуск новин п'ятниці. З вами була Світлана Бобуська. Дякую за увагу. Гарних вихідних та тільки приємних звісток. Побачимось!